Теплі ковдри, розкладачки, розетки, а ще гарячий чай та печиво. Цілодобовий пункт обігріву в Ужгороді розгорнули минулого тижня. Облаштували його на площі Жупанській. Тут працює генератор, обігрівачі. Усі потребуючі можуть тут зігрітися, зарядити свої гаджети та навіть переночувати. Забезпечений всім необхідним в автономному режимі. Є генератор, є, бачите, отоплювач, який працює в автономному режимі, працює від дизельного палива. Також є і обігрівачі стаціонарні, є продукти харчування. Ми будемо вже бачити по мірі необхідності, коли він буде. Ну, в принципі, ця палатка буде стояти постійно тут. І ми маємо можливість в будь-який час додатково збільшувати тут кількість людей. Чому? Тому що є додаткові розкладачки, є ковдри, є стільці. Пані Людмила – переселенка із Запоріжжя. Прийшла отримати допомогу поруч у пункт Червоного Хреста. Щоб не стояти в черзі на дворі, зайшла погрітися. Дуже гарно і відносяться всі, і всі допомогу можна отримати, і психологічну, і все. Дуже дякую. Одночасно тут можуть розміститися до 30 осіб. Варто додати, наразі в Ужгороді працює 4 цілодобові пункти обігріву.